7 на годинниках. Час поговорити про перші новини п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Один український військовий поранений минулої доби на Донбасі. Окупанти обстрілювали позиції об'єднаних сил із гранатометів різних систем, застосовували великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Загалом за минулу добу було 8 ворожих атак. Неподалік Золотого 4 на Луганщині триває 4-та доба розведення сил. Напередодні на нові позиції перемістився 21 український військовий. У Збройних силах України з'явився ще один літак. Це подарунок, який зробив військовим миколаївський волонтер. Деталі історії розкажуть мої колеги. Українським військовим Єгор Шишкін допомагає вже багато років. Свій особливий подарунок він зробив бригаді морської авіації, що дислокується у Миколаєві. Я намагаюсь допомагати армії з 2014 року як волонтер. Чому цій бригаді? Тому що саме ця бригада здійснює підготовку парашутно-десантного складу. В них була б необхідність. Від командира даної бригади я дізнався. Подарунок і справді незвичний. Літак Ан-2. І дуже доречний, стверджують військові. Досі в бригаді такий був лише один. Машина хоч і старенька, але в хорошому стані. Раніше її використовувала авіакомпанія з Рівного. За регулярного догляду українські Ани майже не мають граничного терміну служби. Його частини легко можна замінити. Для нас, для льотчиків, це кожна єдиниця, це на чому можна літати, це добре. Ну, після заводу буде ще добре. Лучше, і коли він підніметься в воздух, то буде ще замечательно. Подарунок невдовзі переправлять до Вінниці, де капітально відремонтують. Вже наступного року Ан-2 залучатимуть до виконання завдань. Основне його призначення, як ми його використовуємо в Збройних силах на сьогоднішній день, це початкова парашутна підготовка військовослужбовців Збройних сил України. В бригаді розповідають, літак зможуть використовувати не лише для тренувань, але й для бойових завдань, для перевезень вантажів та медичної евакуації. Крім того, Ан-2 дуже невибагливий у догляді. Зі своєю мрією Єгор розлучається з легким серцем. Каже, мети своєї досяг, а тепер радий допомогти оборонцям батьківщини. У кожного з вас, мабуть, є дитяча мрія. От це була моя дитяча мрія – мати літак. Придбав його в 2015 році. Це просто необхідність. Ну, кожен з нас намагається якось допомогти в житті щось зробити добре. Ми ж всі для чого щось робимо. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уменський. Новини телеканал Інтер, Миколаїв. Житловий будинок горів вночі в центрі Києва. Близько 10-ї спалахнув дах шестиповерхівки поблизу метро «Університет». Рятувальники терміново евакуювали півсотні людей та розмістили їх у пункті обігріву. Пожежу ліквідували після першої ночі. Ніхто не постраждав, повідомили в ДСНС. Мешканці двох київських хрущовок стали заручниками війни за підприємство, на балансі якого перебувають будівлі. Попри регулярну оплату комунальних послуг, понад 100 помешкань відключили від гарячого водопостачання та опалення. Куди ділися сплачені мешканцями гроші за комуналку і хто врятує людей від холоду, з'ясовувала Ольга Клюєва. Я сижу і плачу, чесно. Перевіряти, чи теплі батареї – марна справа. Жителів двох будинків на столичній Татарці попередили, що опалення вмикати не будуть. Уже, бачите, пролітає перший сніг. І ми не знаємо, коли. Може, цієї ночі покриється все снігом. Значить, морози почнуться, почнеться замерзання тепломережі, бувшої тепломережі, водопроводу. Та скаржитись нема куди. Експериментальний механічний завод, якому належать хрущівки, переходить з рук в руки. І нові господарі від проблемних будинків просто відмахуються. Ми тут, в центрі міста, живемо, і ми не кияни. Ми якісь кріпосні експериментального механічного заводу. Холодна аварійна бойлерна та прогнилі труби, які не ремонтували десятиліттями. Вимагати від теплоенерго включити опалення неможливо, адже будинки належать підприємству. Саме на його рахунки мешканці регулярно платили за комуналку. Звідки взявся борг за тепло і куди ділися сплачені гроші, їм ніхто не пояснює. Куди ділись 920 тисяч, які ми платили за отоплення?
От пусть між собою два хазяїна, так називаємих, розберуться і скажуть там. Столичні комунальні служби також не можуть взяти будинки на баланс, адже вони належать підприємству. Теплопостачальники відмовляються увімкнути тепло за борги, адже завод відмовляється їх сплачувати. Більше 300 чоловік – заложники ситуації. Мешканці бояться не дочекатися тепла і скуповують електронагрівачі. Що буде, коли понад 100 квартир, будинків зі старою проводкою, їх увімкнуть, уявити неважко. Мережа не витримає. Ми розуміємо, що чого, яке слідує продовження, що це може. Звісно, пожару може привести. Ми не змогли зв'язатися з жодним представником заводу-боржника. Телефони не відповідають, за юридичною адресою офіс відсутній. Керівник заводу одного разу вийшов з мешканцями на зв'язок в інтернеті і оголосив свій вирок. Я каждый месяц исправно плачу, и в итоге вот что я получаю. На этой прекрасной ноте разрешите откланяться. Еще раз акцентирую внимание, тепла не будет. Це було останнє повідомлення, яке керівник підприємства відправив мешканцям у групу в соцмережі. Люди у розпачі і не знають, де і в кого тепер шукати допомоги. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. Палестинці вдарили по Ізраїлю уперше після майже місяця відносного затища. Запуск ракети з території сектора Гази зафіксували ізраїльські військові. Вони вдарили у відповідь, знищивши два військові об'єкти Хамасу в Газі, повідомили в армії оборони Ізраїлю на своїй сторінці у Твіттері. Чи постраждав хтось, не повідомляють. ІДІЛ обрав нового лідера замість ліквідованого Аль-Багдаді. Ним став Абу Ібрахім Аль-Хашімі Аль-Курайші. Його неабияк цінують серед ісламістів, і він заявляє, що є родичем пророка Мухаммеда. Нагадаю, 27 жовтня Дональд Трамп заявив про знищення очільника ісламської держави Абу Бакра Аль-Багдаді під час рейду США в сирійському Ідлібі. В ІДІЛі пообіцяли помститися США за смерть свого лідера. У зоопарку Познані врятували 9 тигрів. Вони кілька днів без належних умов перебували у вантажівці на польсько-білоруському кордоні. Митники затримали живий вантаж, оскільки документи, як водійські, так і на тварин, були неналежно оформлені. Усі подробиці розповість Аліса Орлова. З Рима вантажівка з 10 тиграми виїхала 22 жовтня. Смугастих мали переправити до Росії, нібито до одного з дагестанських зоопарків. Везли їх у тісних клітках або взагалі у лихих дерев'яних коробках. І так майже 5 діб, поки вантажівку не зупинили на польсько-білоруському кордоні. Спочатку автомобіль відмовилися пропускати прикордонники. У водіїв-італійців не було білоруських віз. Тоді вантажівка повернулася до Польщі, там за кермо пересів росіянин, а італійці вийшли. Тепер уже тигрів через неправильно оформлені документи відмовився пропускати ветеринарний контроль. Після майже тижневої дороги звірі в тих же умовах ще 5 днів стояли біля КПП. Їх неправильно годували і не випускали з тісних кліток. Один з хижаків помер. Стан тигрів поганий. Ці тварини тривалий час зазнавали психічних і фізичних страждань. Вони травмовані, у всіх є опіки на ногах, у деяких немає зубів. В одного з тигрів пошкоджені кігті. Вочевидь, намагався дряпати підлогу клітки. В останні дні хижаків годували курятиною з магазину. Така їжа засмічує шлунково-кишковий тракт. І це спричинило смерть одного звіра, якого, на жаль, ми не змогли врятувати в нашому зоопарку. 30 жовтня польська поліція заарештувала водія за звинуваченням у жорстокому поводженні з тваринами. А польська ветеринарна інспекція звернулася до зоопарків країни з проханням прихистити хижаків. Відтак, 7 тигрів погодився прийняти Познанський зоопарк. Ще 2 звіринець у місті Чулухов. Для транспортування смугастих бранців довелося задіяти антитерористичний підрозділ польської поліції. Нам вдалося врятувати життя 9 тиграм. Ми не знаємо, як довго триватиме їх лікування. Один із звірів у край поганому стані, і його очі повні справжнього відчаю. В якій тісноті, в якій темряві вони сиділи, просто жахіття. Сиділи у власних випорожненнях, голодні та налякані, очікували своєї смерті. У Польщі тигрів збираються вилікувати і переправити до Іспанії у спеціальний центр. Утім, скільки часу триватиме їхня повна реабілітація, спеціалісти прогнозів не дають. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.
Знайти могилу і не заблукати. В Ізраїлі створили додаток для навігації на кладовищах. Він працює так само, як звичайний дорожній навігатор, і підказує, як дістатися потрібної могили. Розробники програми використали фотографії з безпілотників і бази даних агентств ритуальних послуг. У результаті кожному імені покійного присвоїли географічні координати місця його поховання. Творці програми вже внесли в базу даних понад мільйон могил на 30 кладовищах. Поки що додаток працює лише в Ізраїлі. Більше свіжої інформації буде уже о 8:00. Дочекайтеся.